Христос народився. Слава. Дорогі брати і сестри, сьогодні у нас Слово Боже на третій день нового світського року. Нове створіння – це із другого послання Павла до Коринтян, 5 розділ, 17 вірш. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове. Стародавнє минуле, ото сталось нове. Отже, Новий рік. У нас безліч побажань, особливо цього року було, щоб все погано залишилось в минулому, 2020-му, а в 2021-му все було чудове. Ну, це такі побажання, які можна зрозуміти, особливо з урахуванням тої пандемії COVID-19. І взагалі багато із нас пережили, із тут присутніх, деякі такі потрясіння, які не пов'язані з цією пандемією, що природно нам хочеться залишити все гірше позаду і мати попереду тільки гарне. Але нас, як християн, в першу чергу має цікавити, щоб ми справді були новим створінням, щоб Дух Святий діяв в нас, щоб Христос зростав у нас, а стара людина відходила на другий план, щоб ми перемагали її. Але проблема в тому, що старий Адам дуже живучий, і коли ми згадуємо пояснення із катехізису Мартіна Лютера, чому нам щоденне в покаянні треба топити нашого старого Адама у воді хрещення, то лютеранські пастори часто жартують, що це приходиться робити щодня, тому що старий Адам, виявляється, добре плаває. Наша стара плоть дуже живуча. Знаєте, як ото певні тварини, от, наприклад, таргани переносять такі от умови, що інші не переносять, або пацюки, наприклад, і інша всяка нечисть, або якщо ми вже перенесемося в вірусологію чи мікробіологію, то кажуть, що віруси, як позаклітинна форма життя, можуть жити мало не в космосі, мало не в метеоритах, можна їх там залишити. А коли ми думаємо про бактерії, то є такі маленькі бактерії, які найкраще себе почувають, коли зовсім кисню нема. І тоді часом люди і отруюються, коли споживають такі, наприклад, консерви закриті. Тобто все, що таке негативне, зле, воно дуже живуче. І от старий Адам також в нас дуже живучий. Коли ми думаємо про проповіді християнські на Новий рік і взагалі на весь рік, то дуже багато проповідей в церкві завжди присвячені саме освяченню. Тобто ті же темі, щоб нова людина в нас повставала. Як наша тема, ми нове створіння, старе має минути. Але горе нам, пастирям, коли ми на наші новорічні привітання або проповіді, вони проходять повз Христа або торкаються імені Ісуса тільки формально. І коли я бачу в інтернеті, в новинах, посилання на проповіді якихось лідерів великих церковних рухів в світі або в нашій країні, то зазвичай в новинах акцентується увага на чому? Що великий достойник побажав цього року, щоб було добро, щоб був мир, взаєморозуміння між нами, братерство, от, наприклад, щоб цей рік був роком братерства. Ну, тут проблема, звісно, буває, що і високодостойні лідери рухів церковних хочуть достукатися до світської публіки і намагаються говорити із світськими людьми їхньою мовою про добро і все таке. А є ще проблема рецепції тих журналістів, тих, хто подає новини, тому що якщо там Христос і звучить, то це так виноситься за дужки, як якийсь сектантський дух, і говориться, як то кажуть, про загальнолюдські цінності. Але, дорогі брати і сестри, ми можемо говорити про добро, мир і братерство скільки завгодно. Але без Христа нам цього не досягнути. Ніяк. Про братерство і мир ми чуємо від усіх. І, зокрема, від тих, хто розв'язують війни.
Про добро ми чуємо від наших ближніх, які дуже часто зле поводяться із нами. Але от саме перемогти оцю стару людину в нас, перемогти гріх, зміг тільки Христос у світі. Але в нашому індивідуальному житті так само тільки Христос може випалити оце, знищити це зло, що є всередині нас. І коли ми бажаємо, бо якісь високодостойні лідери, от я послухав звертання до міста і до всього світу, лідера найбільшої християнської конфесії, різдвяни, так, там дуже багато було переважно сказано про наші біди в усьому світі, навіть Україна згадана, але кожного разу фактично там дуже вміло були гарні апеляції до новонародженого Христа, до втілення Господнє. А от коли я почитав той звіт про Новий рік, який коротко це звернення прочитав, там фактично не було Христа. В кращому разі Христос згаданий із того, що я прочитав один раз, на якого дивилася із любов'ю Марія, і була апеляція до любові Марії. Браття, якщо ми будемо апелювати до любові своєї, до любові святих, Марія, чи Микола, чи ще хтось, якісь інші святі, це нам не допоможе. Якщо церковне послання не містить в центрі Ісуса Христа, втіленого, який прожив життя без гріха, виконавши весь закон, безневинно, свідомо пішов на смерть, померши безневинною смертю, і перемігши її своєю смертю і воскресінням, горе нам, якщо ми не проповідуємо Христа, втіленого і розп'ятого. Якщо ми будемо намагатися, щоб наші послання були в злагоді із ментальністю цього світу, щоб достукатися до нього, так нам інколи здається, що так легше, коли ми будемо говорити із світськими людьми їхньою мовою, і при цьому буде губитися Христос, воно в кращому разі ці послання закінчаться нічим. Чому в кращому разі нічим? Тому що коли люди будують без Христа щось краще, філософію або суспільство, то виходить на зразок або стоїцизму того в давньоримські часи, в часи Христа якраз він квітнув, коли людина намагалася бути моральною без Христа. Були великі мислителі, той же філософ Сенека, той же імператор Марк Аврелій, які намагалися бути дуже моральними. Згадаємо, Марк Аврелій якраз був одним із тих імператорів, при якому також гнали Христа, і гнали, ну, християн, гнали Христа у віруючі. Він вже правив пізніше, звісно, коли Христос уже правив всім світом з небес, а не під час його земного шляху. Отже, якщо ми шукаємо добро, братерство, любов, мир без Христа, в кращому разі це закінчиться нічим. В гіршому – кривавими революціями, які пережила і наша країна, яка входила в її велику імперію. Я скажу так, підсумую цю частину наших роздумів, що без нового заповіту у нас не буде благословенного нового року. Коли новий заповіт Євангелія не є нашою настольною книгою, коли ми не мислимо євангельськи, бачачи Євангеліє в усій Біблії, як стрижень Біблії, яка показує на Христа, який явив Євангеліє, вільне прощення всіх наших гріхів і гріхів всього світу заради жертви Божого Сина, ми нічого доброго не побудуємо. І нарешті я прочитаю все наше слово, тому що це не тільки 17 вірш 5 розділу 2 Коринтян, але починаючи із 14 по 17 вірш. Уважаємо. Це Агієнка переклад. Бо Христова любов спонукає нас, що думають так, що коли вмер один за всіх, то всі померли. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них умер і воскрес. Через те відтепер ми нікого не знаємо за тілом. Коли ж і знали за тілом Христа, то тепер ми не знаємо вже. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове.
стародавнє минуле, ото сталось нове. Прекрасне Слово Боже. І повернімося до викликів, які стають перед проповідниками і їхньою аудиторією. Освячення. Скільки багато проповідей виголошені на цю тему освячення християнина, на те, щоб християнин зростав. І от лютеран особливо дискутується про те, що має бути правильний баланс проповідування між виправданням і освяченням. Ми по своїй плотській природі за тілом, як каже сьогодні святий Павло, але там це так перекладає Огієнка і багато інших українських перекладачів, але там більш жорстке слово – плоть. Ми по своїй плоті, за своєю плоттю, схильні недооцінювати виправдання, недооцінювати Христа. Нам здається, навіть проповідникам, що ну, вже ж про Христа вам та тим, хто кожного дня Божого в церкві, вже всі все знають, це зрозуміло. Тому треба більше проповідувати про те, якими ми маємо бути. Бо ми вже знаємо, що Христос нас викупив. Це не є якоюсь абсолютною новиною. Виправдання може бути центром проповіді, наприклад, євангелізаційної. Так, часом ми думаємо. Або на День Реформації, наприклад, або на День Христа Господнього. Але насправді нам дуже потрібні проповіді про виправдання. І хоча це сталося один раз в історії. І хоча сталося можливо, коли ми прийшли до пізнання цього, коли Дух Святий нас просвятив один раз в нашому житті, то знов таки я скажу, що це далеко не один раз. Більшість із нас охрещені були дітьми, навіть в православній традиції. І ми можемо сказати, що вже тоді Бог дав нам нове ім'я, як ми відсвяткували от буквально позавчора, день обрізання Господнього і найменування Ісуса Христа, найменування Ісусова. Так нас Господь уже назвав своїми, так Дух Святий вже діє в наших серцях. Можливо, потім ми довго спали, відходили. Можливо, багато хто із нас були охрещені без подальшого християнського виховання, якщо це ми були охрещені, особливо в радянський час. Та і зараз я бачу, у нас направо і наліво така ситуація. Але потім Бог знов через Євангеліє стукав в наше серце. Він просвічав нас. І кінець кінцем привів до спільноти спасенних в церкві. І наші ноги самі йдуть сюди, в церкву, прославити Господа. Навіть в цей неспокійний час, який нині. Але знов таки, ми переживаємо, що наша святість не така велика, не така висока, як ми бачимо вимоги Божі. І все ж таки, тому нам хочеться більше говорити про освячення. Але давайте розставимо точки над «і». Виправдання і освячення. В широкому сенсі в освячення вкладається і виправдання. Автор послання до євреїв каже про те, що наш Господь поза містом, поза святим містом Єрусалимом освятив свій народ своєю кров'ю. Освятити народ, а мити своєю кров'ю – це про виправдання, але разом з тим і про освячення. Коли Бог назвав нас своїми, Він уже відділив нас від світу. Він уже освятив нас. Він уже назвав нас непорочними. Кров Ісуса Христа очищує нас від усякого гріха. І кожного Божого дня ми приходимо сюди для того, щоб покріпити нашу віру в слуханні Слова. І в Господній вечері, де Господь також очищує нас від усякого гріха. І якщо ми подумаємо про наше освячення, про те, як ми маємо зростати у вірі, про те, як наш апостол в іншому посланні каже, що ваше освячення – то воля Божа, що нам треба берегтися від розпусти і зростати в праведності, то знов-таки корінь нашого освячення – це виправдання. Джерело нашого освячення – це виправдання наше Ісусом Христом. Так є така думка в лютеранській церкві, що дуже часто наш неуспіх, неуспіх наших багатьох проповідей про освячення пов'язаний із тим, що ми мало говоримо про виправдання, мало говоримо про любов Ісуса Христа.
Мені пригадується Вільгельм Буш, відомий дуже пастор, який пережив ганіння гітлерівське, сидів у тюрмі. Потім став дуже відомий в одному дуже проблемному німецькому регіоні після війни, коли було багато розчарувань. Взагалі, ну, не міг нацизм розквітнути в тій країні, де все добре було з проповіддю Євангелія. Не могли люди так голосувати, не могло такого беззаконня бути, так само, як і про нашу країну, скажімо. Не могли більшовики прийти до влади, і весь сталінізм, цей жах не міг бути, якби у нас все правильно було у критичної кількості населення із розумінням Євангелія. І от пастор Буш, як справжній лютеранський пастор, він говорив про Христа і ще раз про Христа. Він показував на Христа розп'ятого, і я певний, в таку пору року він показував на Христа у колисці, на вертеп. І от в одній з його двох відомих книг розповідає, як двоє чоловіків, а там район такий був шахтарський якийсь, такий, типу нашого Донбасу, двоє чоловіків говорять, один показує на іншого, каже, он пастор Буш. Гарний хлопець, дуже приємна людина, тільки в нього трошки з головою не в порядку. А що не так з головою? Та він весь час тільки говорить про Христа, про Ісуса і більш ні про чого не говорить. Наскільки я пам'ятаю, там далі потім до нього звертаються, до пастора Буша, і так як люди це були невіруючі, як ми бачимо із контексту, то він, несучи їм Євангелія, знов-таки показує Ісуса, і той товариш каже своєму другові, я ж тобі казав, от дивись, він ні про що інше і говорити не хоче, зациклена людина. Якщо ми справді лютерани, якщо ми справді діти Божі, християни, то ми нічого іншого і не хочемо знати, крім Ісуса і того розп'ятого, який звільнив нас від наших гріхів, визволив від влади диявола, який приготував нам нові місця на небесах. І от сьогоднішнє слово, воно прекрасне, 14-й вірш. Для того, щоб нам дійти до 16-го, для того, щоб нам бути певними, що ми нове створіння, що стародавнє минуле, нам треба починати із 14-го. Агієнко перекладає так. Бо любов Христова спонукає нас, любов Христова спонукає, що думають так, що коли вмер один за всіх, то всі померли. Ну і далі в 15-му, щоб ми вже жили не для самих себе. Христос прийшов в цей світ не насолоджуватися цими благами земними. У нього вища насолода у Бога Сина була. Але він прийшов не для себе, а для нас послужити, викупити нас. І тепер ми так само не належимо собі. І це не закон, наказ, а це констатація того факту, що коли Христос живе в нашому серці, то його любов спонукає нас до іншого освяченого життя. До життя в першу чергу із Христом. До служіння в першу чергу йому. Ми належимо йому. А потім, незважаючи на всі наші недоліки, якими нам дуже важко миритися одне з одним і в сім'ях, а часом із собою, побачити в собі і в ближніх викупленців Христових, або в тих, хто не знає Христа, того, за кого кров Христова пролита, всі люди потенційно на цьому всьому світі спасення, тому що ми знаємо, що Христова кров пролита за всіх, абсолютно за всіх, і ми сміливо можемо говорити це кожному. І Христова любов має спонукати нас робити і це також. Подумаємо більше над цим 14-м віршем, над його початком. Бо Христова любов спонукає, так перекладає Агієнко. Ми знаємо, наскільки важко перекладати навіть з російської на українську, або хто знає інші мови, так? Наскільки невловимі нюанси є, багато граней у кожного слова. І мені більше подобається переклад Турканяка, от саме цього місця. Ну і, звісно, російський синодальний ту ж саму ідею несе. Любов Христова охоплює. Любов Христова охоплює нас. Інше значення, якщо ми будемо дивитися в оригінальну мову, оточує близько, от буквально, можна сказати, обіймає. Цей образ, який ми бачимо на розп'ятті. Страждання Христові, розкинуті руки, це його обійми,
в який він закликає кожного із нас прийти. І хоча він уже привів нас до себе, часом ми грішимо, часом ми відходимо, і ми думаємо, що ми вже недостойні підійти до причастя, підійти до Христа. Але він обіймає нас своєю любов'ю. Він розкрив свої обійми для того, щоб тримати міцно нас у них. Ну, є і інші значення цього слова, про там, як Агієнко переклав, спонукає любов, можна сказати, мотивує. Да? От ми так уже привикли, такі західні слова, латинські, англійські, все більше їх в нашій мові. Тобто мотивує, мотивація, справжня християнська мотивація. Це не мотивація закону, а мотивація Євангелія. Англійські популярні переклади дуже гарно передають інше, можливо, воно звучить по-законнически більше, але перекладають таку ідею, як любов Христова змушує нас це робити. Любов Христова змушує нас розуміти, думати, що Христос помер за всіх, і ми тепер не належимо самі собі, а маємо жити як Христос. Інший англійський відомий переклад, класичний, говорить про те, що Христова любов обмежує нас. Ну, це нам, звісно, не подобається, але кому не подобається? Це не подобається нашій старій гріховній природі. Вона хоче все тут і зараз. І ще тому гріховній природі не подобається це послання, це обмеження, тому що це для неї смерть. Але це наше життя в цьому. Якщо гріховна природа візьме кінець кінцем гору в нас, і ми відійдемо від Бога, ми загинемо. І тим більше це буде трагічно, коли ми вже пізнали Духа Святого і любов Христа. 14-й вірш далі говорить, нагадаю ці ідеї. Любов Христа охоплює, спонукає, змушує, обмежує, але ось дає розуміння того, що ми можемо буквально так судити, ми можемо знати, думати, що Христос за нас помер. Ми знаємо цю істину, ми прийняли її, тому що Дух Святий замешкав в нашому серці. І тепер гріх має померти в нас. Вмер він за всіх, Христос, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них умер і воскрес. Через те відтепер ми нікого не знаємо за тілом. Коли ж і знали за тілом, або краще за плоттю Христа, то тепер ми не знаємо. Сьогодні Слово Боже показує, що насправді любов Христова, коли обіймає, оточує нас, вона спонукає нас жити освяченим життям. Тому ще раз повторю, що корінь нашого святого життя, нашого освячення – це виправдання Ісусом Христом, коли нас уже освятив своєю кров'ю, коли назвав своїми. Я думаю, нам варто прочитати велику секцію із Римлян на цю тему, 6 розділ, без особливих коментарів. Хай буде це коментар на наше слово. Що ж скажемо? Позастанемося в гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як ще будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестилися у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так, щоб і ми стали ходити в обновлені життя. Бо коли ми з'єднались подобою смерті Його, то з'єднаємось і подобою воскресення. Знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Бо хто вмер, той звільнився від гріха. Тут дуже розлога показує нам Господь Дух Святий і наш апостол Павло про смерть старої природи у хрещенні. Про смерть старої природи, коли Христос нас уже привів до себе, навернув. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з ним будемо, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає, смерть над ним не панує вже більше. Бо що вмер він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. І от тут мотивація нашого освячення, констатація, яким чином наше освячення відбувається.
заклик до нашого освячення. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога і Христа, Господа нашого. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливості. Ну і далі велика секція, саме яка закликає до освячення. Але дивіться, на чому будується освячення наше? На виправданні, на нашій вірі. І ми можемо справді досягати якихось успіхів в освяченні тільки разом із Христом, коли любов Христова охоплює, оточує і веде нас правильним шляхом. І тепер ми живемо вже не для себе. А от наше слово буквально говорить, що ми живемо для Христа. Хочеться сказати і для ближнього, але прямо тут спочатку не сказано. Сказано, що спочатку ми живемо для Христа. І знаєте, нам дуже важко буває з ближніми. От з Христом нам легко, ми його не бачимо. Ми про нього читаємо, ми знаємо, який він добрий вчитель. Хоча, якби ми з ним отак стикнулися би зараз, можливо, він нам дуже багато б за що докорив, як він докоряв тим людям, з якими служив під час свого земного шляху. Але якщо нам важко із ближнім, то от слово ж сьогодні каже, що належати Христу. Ми тепер знаємо Христа, живемо для Христа. І от прекрасні місця є і в Ефесянах, і в Колосянах. От в Ефесянах сказано 5.15. Допевняйтесь, що приємно Господу. Тобто узнавайте, що приємно Господу, і робіть це, якщо він ваш найкращий друг, якщо він ваш єдиний Спаситель. Далі також. І в Колосянах, і в Ефесянах, от фактично от той вираз є. От Ефесянах 6.7. Робіть немов Господеві, а не людям. Служіть із зичливості немов Господеві, а не людям. Людина не зрозуміє ваших найкращих намірів. Людина скаже, коли ви будете говорити про Христа, або навіть діяти як Христос, що у вас не все в порядку із головою, як з тим пастором бувшим. Але знайте, що Христос помер за кожного, навіть за останнього грішника, який може проклинати вас. Кров Христа пролита за нього також. Тому робіть все своїм ближнім, як Ісус каже в своїй проповіді про овець і козлят. Що все, що ми робимо, або все, що ми зробили або не зробили для Христа. Те, що ми не зробили чи зробили для свого ближнього. І, дорогі брати і сестри, звідки сила освячення? Звідки ця сила служіння в нас може бути? Тільки від Христа. І нам треба, звісно, докладати і самим зусиль. Ті ж ефесяни, до яких ми вже зверталися двічі сьогодні, показують про те, як відбувається боротьба старої і нової людини, щоб відкинути за першим поступовуванням старого чоловіка, який затліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму і задягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Христос нас уже задягнув своїм одягом. Уже дарував нам свою святість і праведність. Тепер нам треба нести її далі, ходити в ній, в незаплямованій. А коли хто згрішив, то приходимо до нього, просимо пробачення і беремо сил у нього, щоб далі жити новим життям. І сьогодні Слово Боже каже, щоб ми відкинули старе, стародавнє минуле. І християнин живе все ж таки в першу чергу Євангелієм, а не законом. Закон нам потрібен, він ставить якісь обмеження. Але Євангеліє це справді дає сили перемагати гріх. Тому що якщо ми будемо жити законом, якщо ми будемо схожі на тих стоїків, які хотіли досягти самі моральної досконалості, то це буде схоже на образ нового вина і старих міхів, якщо ми будемо залишатися такими старими міхами. Ми не витримаємо, ми не зможемо довго так робити. Але коли ми слухаємо Христа, коли ми дивимося на любов Христа, то ця любов Христа мотивує, охоплює, веде нас і береже від злого, обмежує, щоб ми не пішли неправедним шляхом і не загинули. І, дорогі брати і сестри, коли ми думаємо про цей світ, про те, як світ не приймає Христа, чи хоче навіть в посланнях, яких святих отців в першу чергу побачити
звичайне щось, якісь загальнолюдські цінності, не християнські, якесь просто абстрактне, розпливчате таке добро. То ким є Христос для невідродженої старої людини, людини плоті? Може, гуманістом, доброю людиною, джерело без відповідальності з боку цієї людини. Знаєте, як ходили за Христом багато людей, зцілювалися, їли, пили, а потім, коли до серйозної теми, до того, що він є хлібом, що з неба зійшов, і ніхто не може жити, якщо не буде споживати цей хліб життя, то люди сказали, жорстока мова, хто таке може слухати? Більше зацікавлені вони були у хлібному царі, який буде годувати хлібом, рибою, краще ще іншими смачними продуктами. Ким є Христос для людини світу цього? Його заповіді чужі, його любов дивна, його слово баячки, як мені вчора написала одна людина у Фейсбуці в коментарі до одного із постів. Люди в кращому разі бачать Христа як в тому, хто допоможе мати мир, але при цьому і до Бога пред'являють претензії. Де ти, Боже, був? Де ти? Чому стільки горя тут, в цьому світі? Іншими словами, Христос чужий старій природі. Але, брати і сестри, сьогодні Слово Боже каже, що ми уже створіння нове. Що стародавнє минулося, ото сталося нове. Чому? Тому що Дух Святий замешкав в наших серцях. І Христос став для нас своїм і близьким через Духа Святого, який змінив нас. Отже, дорогі брати і сестри, живемо далі, як нове створіння. Зверніть увагу, в більшості випадків, от паралельні місця, які ми могли далі читати, із Ефесян, про те, щоб ми не жили по-старому. Можемо, Солунян згадували сьогодні, освячення ваше, це воля Божа, бережіться від розпусти. Але сьогодні просто наше слово проголошує, ви нове створіння. Христова любов спонукає вас жити новим християнським життям. Розслабтеся, дозвольте Духу Святому вести вас, Христу будувати віру і напружтеся в головному. Тому, щоб ми разом із Христом будували це, не боячись ніяких атак диявола і світу цього. Живемо вже не для себе, а живемо для Христа і для своїх ближніх, бо в них Він. І сьогодні Слово Боже далі мотивує нас нести Євангеліє, показуючи на Бога, від якого усе. І який, зокрема, примирив нас із собою самим, Ісусом Христом, і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні, на наші провини, і поклав у нас слово примирення. Користуйтесь цим словом. Потішайте самі себе, читаючи його, роздумуючи над ним. Потішайте інших. На славу Божу. Амінь.